Про волонтерів, гідних уваги та поваги, сьогодні замовимо слово. Знайомтеся, волонтер Галина та її вихованці. Я тільки за, щоб це була гуманна стерилізація і за тільки за це, щоб тільки що гуманним методом, не так як раніше, що їх брали. Там, де брали, потім викидали, де попало, і вони доходили, подихали. Нас на моєму совісті померло 4 собаки. Я їх не могла спасти. Я їх і капала, і колола, все. Я їх спасти не могла. Як ви гадаєте, чому? Ви не звертались до тих досвідчених ветеринарів, чи в такий спосіб була зроблена недбала операція? Недбало була зроблена операція, недоглянуті собаки були, вони голодні були. Ми віддавали лічно своїх, їздили, кормили їх потім, збиралися всім базаром, їздили туди кормити цих собак, тому що вони там, вибачте на слові, вони питалися Божим Духом. Там невиносимо було дивитися на ті муки. Я була на стерилізації, я бачила, як вони мучаються після операції, під час операції. Я це все, як жінка, я це все відчувала на собі. Воно, бідне це животне, воно все відчувало, як його різали, як його зашивали, як йому викидали. А особливо після операції, як вони оце все проходили, я це все бачила. Міська влада виділила кошти для проєктних робіт нового притулку. Чи є серед ваших знайомих люди, які могли би там працювати отак віддано, без зиску? Чесно, то би і пішла б і я сама, ну не на постоянно, ну от коли сьогодні, завтра, ну от на волонтерське я пішла б, ну постійно в мене є своя робота. Як ви ставитесь до створення міні-притулків? От якби волонтери створювали невеличкі такі притулки, по 10-15 собачок? Було б дуже добре так, щоб, от я вже подумала, це б, щоб організовували люди от частний притулок. От куди то людина уїжджає, я можу віддати свою тваринку, я буду знати, що за ними можна доглянута тваринка буде, вона ухожена, вона доглянута, вона накормлена, вона вигуляна. Це в нас, а в нас у городі цього нема. Ви вважаєте, що великий притулок, який планується зробити в місті, він не вирішить проблем всіх? Наполовину. Смотря, які там будуть люди працювати. Якщо будуть добросовісні люди працювати, то вирішать. А якщо так, це все залежить від людини. В який спосіб має бути обрання або затвердження на посаду директора комунального підприємства «Надії», під егідою якої буде цей притулок міський? Чи повинні волонтери брати участь у тому, щоб затвердити цю людину на цій посаді? Звісно, повинні волонтери брати, тому що якщо взяти таку людину, розумієте, у нас зараз є людиська, ще раз наголошую на цим. Якщо людина просто стане на посаду, бо вона буде очолювати це, то толку ніякого не буде. А якщо стане людина та, що душою і серцем любить животних, то буде толк. Ви не боїтеся, що незабаром ці цуценята виростуть і буде загроза для всього мікрорайону, якщо не вдасться їх розібрати? Дуже боюся. Я боюсь за це, от за це. Як його можна троянути, як воно нам довіряє. А як ви боретесь з тими, хто відкрито виступає проти волонтерів, проти тварин, які сьогодні потребують опіки? Скажу чесно, в мене таких людей я дуже мало зустрічалася в нашому домі. Там були такі люди. Ну, вони якось так самі по собі поняли, що це не є добре, і самі перевоспитались, так сказати. Такою була наша щира розмова. Такими є думки, сподівання і надії на краще чарівної пані Галини, волонтера. А тим, кому до вподоби її вихованці, телефонуйте 067-136-80-47. Можливо, саме ваші руки виявляться самими добрими для цих чудових, довірливих цуценят. Чекаємо на ваші дзвінки. Прилаштуй тварину у добру родину. Thank you.